Пентамив президента Росії Владимир Путін, як і на Україні. У президента Росії Владимир Путін, у лапентамі, як і на Шошнанджа Україні, кнанг він сарандана, кнігатма, лене бен купот його президента Володимир Зеленський. Кнігі чим пентамі, як президента Росії Владимир Путін, кадей на барбула кно бо президента Україні, у лапетчо Полен, амбад улає стайджі шпай, амбад і хіпадьба, кечінг яб. Komta, halor kene, nakaleng presiden Jokowi Ukraina Vladimir Zelensky, ulang. Kожні два дні з'являється інформація, що я кудись втік з України, з Києва, з офісу. Бачите, я знаходжусь тут на місці. Андрій Борисович, тут. А ніхто нікуди не втік. А ось, тож ми працюємо. Ми любимо побігати, але зараз немає часу. Різні кардіотренування. Тому працюємо. Слава Україні! Героям слава! Смерть бігуна! Кастеп басугі баро. Батман касні хуборам сая кіламіч панчонга. Бангала пет на карі Україна ка нонба Київ. Ні на ка офіс чонга. Хенрі кумба пі імента. Ngada на кані кача каса чонга. Бат оном дон бану мену руба пет. Хакум кані капор. Тія мента. Ngirang ya cakma dengan cintri kam. Namar ngim non por watang berle exercise. Hakum gani ke por. Ya menta. Ngirang na pering ke kam. Empat hasyua pun penkut. Upersen juga di Ukraine long. Kajing job. Kan long ke Ukraine. Empat kajing job. Kan long ke supaya ke Rusia. Kani. Kada kajing pensisya upersen ke Ukraine Vladimir Zelensky. Halor kajing petame jung Vladimir Putin. Mbau la penon ala kajong keri. Kembali ke bawah.